Вітаю! 13:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 19 працівників прес-служб військових частин Хмельницького гарнізону та суспільного мовника ЮА «Поділля» писали всеукраїнський радіодиктант єдності. Писали об 11 годині в приміщенні телерадіокомпанії. Тема цьогорічного диктанту «Живе слово єднає нас в українську родину». Текст укладений за новим правописом. Читав мовознавець, автор підручників і посібників з української мови та літератури Олександр Авраменко. Після чого протягом 15 хвилин написані тексти у вигляді фото надсилали на електронну пошту та на сайт Українського радіо. Нагадаю, суспільний мовник ЮА «Поділля» вдруге долучається до написання радіодиктанту. Другий рік у Чемирівцях працює проект програми із перекриття дахів старих житлових будинків. Це програма 60 на 40. Про це розповіла наша кореспондентка Світлана Порубок, яка зараз працює у Чемирівцях. За її словами, 60% усієї вартості робіт сплачує селищна об'єднана тергромада, 40% – мешканці будинків. На один будинок із бюджету ОТГ витрачають 100-200 тисяч гривень. За словами Чемеровецького селищного голови Олександра Собаня, жильці утворювати ОТГ не хочуть, оскільки це в основному пенсіонери. Але їм за цією програмою вони мають контролювати якість виконання робіт і з кожної квартири, за підрахунками самих жильців, 7 тисяч гривень. За 2 роки 10 будинків вже перекрили, ОТГ на кожен будинок іде 100-200 тисяч гривень на матеріали. Як відбувається перекриття та чи задоволені програмою самі мешканці будинків, де йдуть будівельні роботи, розповість Світлана Порубок у наступних випусках новин. До 17-ї години обмежено рух автотранспорту вулицею Проскурівського підпілля – від перехрестя з вулицею Соборної до вулиці Подільської. Про це повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. Рух перекрито у зв'язку з виконанням ямкового ремонту дороги. Також 9 листопада з 5-ї ранку до 15-ї буде перекрито рух транспорту на вулиці Прибузькій – від вулиці Кам'янецької до Свободи, додає прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. Рух перекривають у зв'язку з проведенням сільськогосподарського ярмарку. Нагадаю, він розпочнеться о 8-й ранку на вулиці Прибузькій обласного центру. Фермери та виробники сільської продукції області представлять на продаж товари власного виробництва. Приурочений ярмарок до Дня працівників сільського господарства. Чемпіон світу з кікбоксингу, заслужений майстер спорту, хмельничанин Олександр Ястребов після абсолютного чемпіонату світу з бойових мистецтв у Італії провів своє перше тренування в залі обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, де займається спортом впродовж 12 років. І після здобуття 3-го звання чемпіона світу, каже, не планує полишати спорт та Хмельницький. Цьогорічний чемпіон світу з кікбоксингу хмельничанин Олександр Ястребов відпрацьовує удари з одним із 3 тренерів обласного центру фіз виховання учнівської молоді – Миколою Челепісом. Після абсолютного чемпіонату світу в Італії спортсмен не робить собі канікул, хоча змагальний рік він завершив. Останні його здобутки – золото та срібло абсолютного чемпіонату світу з бойових мистецтв в Італії. Звісно, задоволений, це все труд моїх тренувань. Спортсмен виступав на змаганнях вазі 63 кілограми в 2 розділах кікбоксингу. У лайт-контакті провів 4 бої. Фінальний виграв італійського суперника. У фул-контакті мав 2 бої та посів 2-е місце. Було більше 5 тисяч учасників. Це були якби всесвітні ігри. Там були різні види спорту. Були ММА, кікбоксинг і тому подібні. У нас вся збірна України в золоті поїхала. На абсолютний чемпіонат світу з бойових мистецтв тренери спортсмена не супроводжували, не транслювали змагання й на українських телеканалах. Все, що залишалося наставникам, чекати звісток та хвилюватися, кажуть Максим Чайковський і Микола Челепіс. Звісно, я хвилювався, я з ним не їздив, він їздив у складі збірної України, і я знав, що там є люди, які за ним подивляться, які його просекундують і зроблять все, як має бути. Це, ну, наразі це харківська команда, і це наші побратими, наша братська команда. Він подзвонив Максиму і повідомив після бою вже. Ми за нього кулаки тримали. Почесною грамотою привітав чемпіона директор обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Анатолій Федосєєв, який каже, спортсмен такого рівня в школі – стимул для початківців викладатися в залі на всі 100%. Коли є такі зірки в залі, коли діти можуть дивитися, доторкнутися
рукою до чемпіона, це дуже їх вдохновляє і спонукає на високі досягнення. Максим Чайковський розповідає, в заслуженого майстра спорту зіркової хвороби не помічає. Він дуже цілеспрямований. Він захотів піти 8-й полк служити. Він пішов 18 років, він пішов, підписав контракт. Він вчиться в університеті. Він дуже в хороших відносинах з батьками, які його підтримують. Він допомагає мені, якщо десь мені треба. Микола Челепі згадує, яким був сьогоднішній триразовий чемпіон світу 12 років тому. Малий. Він був маленький, дуже швидкий і вибуховий. Тільки щось не так, зразу сльози. І обов'язково потім доводив свою правоту. І от яким став. Олександр Ястребов у 2019 році втретє став чемпіоном світу. Каже, полишати кікбоксинг не планує, але в майбутньому хоче перейти в професійний спорт. Наставники кажуть, хоч і сумно втрачати такого вихованця, відпустять, коли той вирішить піти. Відпущу. Ніколи не можна примушувати людей щось робити. Все, що роблять люди, які вони йдуть до яких цілей, це повинно бути добровільно. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.